національний вид спорту України. Давайте ми підтримаємо наших спортсменів. На борті «Отче наш» Нікіта Україна і «Щудло» Степан Україна. На борту номер 2 приготуватися. 18-35 років. Вагова категорія 60-65 кг. Приготуватися Лукецька Катерина, Банцева, Бошина. Чоловіки 18-35, 90-98 кг. Приготуватися. Дівчата 18-35, 60-65 кг. Лубенська Катерина, Манцева, Божена. Зауваження спортсмена в жовтій маці за вихід за корту. Треба рухатися праворуч, ліворуч, не виходити з кола. Закінчився перший раунд.